Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Вітаємо, сьогодні середа, 7 жовтня, на нашому студійному 17.21 ми розпочинаємо програму «Радіо День». В студії Галина Івашова, за операторським пультом Віктор Кінаш. Нас можна слухати на 92 FM в обласному центрі та 105.9 у місті Первомайськ. Також ви зможете дивитися нас на телеканалі UA Миколаїв і переглянути запис. Програми можна на нашому офіційному сайті UA Миколаїв за посиланням mk.suspilne.media. Як завжди, ми працюємо наживо. Телефон студії 769240, код міста 0512. Права затриманих та поліцейських, що змінили впровадження Гестері Рекорд. Такою є тема нашої сьогоднішньої програми. Час від часу в Україні відбуваються резонансні події за участю працівників поліції. Одна з таких – насильство та катування у Кагарлицькому поліцейському відділку у червні цього року. Після цих драматичних подій міністр МВС Арсен Аваков на міжвідомчій нараді анонсував поширення системи електронного обліку затриманих осіб на всі територіальні підрозділи Національної поліції. У програмі «Радіо День» ми з'ясуємо, як цей ресурс працює на Миколаївщині, які права затриманих, що змінилося для поліцейських, як система безоплатної правової допомоги попереджує випадки катування та захищає права людини. І представляє гостей студії. Старша інспекторка з особливих доручень відділу уповноважених з контролю за дотриманням прав людини у поліцейській діяльності управління дотримання прав людини Національної поліції України Марина Семикіна. Пані Марине, доброго вечора, вітаю вас. Заступник директора регіонального центру з надання безоплатної правової допомоги у Миколаївській області Євген Мороховець. Пане Євгене, вітаю, доброго вечора. Доброго вечора. Ой, Марина, поки ви говорила вашу посаду, дуже довго. Отже, давайте будемо говорити власне про те, що наприкінці березня цього року було затверджено технічне завдання для розробки програмного модулю Gestody Records для запровадження у територіальних підрозділах Національної поліції автоматизованої системи обліку затриманих. Отже, яким чином ця система дозволяє запобігти потенційним порушенням прав затриманих осіб? Варто сказати, що незалежно від того, що технічне завдання затверджено було лише в цьому році, але базова версія цієї системи Gestody Records вже працює у всіх ізоляторах тимчасового тримання по всій Україні з 2017 року. Також розширена версія цієї системи була запроваджена як пілотний проект у 4 ізоляторах тимчасового тримання. Це Дніпро, Херсон, Сарни. І там вона показала свою ефективність, ця система. Це електронна база даних, яка включає в себе декілька елементів. По-перше, це повна електронна фіксація всіх дій, які проводяться із затриманим. Раніше такі дії фіксувалися в паперовому вигляді, було безліч суб'єктів, які проводили цю фіксацію. По-друге, система включає безперервний відеонагляд. Це відеоспостереження за допомогою сучасних цифрових відеокамер, які дають можливість нам розпізнати обличчя, бачити інші деталі. І що дуже важливо, спостерігати за затриманими іншими відвідувачами в підрозділах поліції онлайн. Це такий собі зовнішній контроль. І ще такий важливий елемент – це проведення інтерв'ювання із затриманих, і здійснюється він, вводяться нові посади інспектори з дотримання прав людини, які безпосередньо будуть відповідати за контроль прав затриманих і супроводжувати їх на всьому періоді перебування під контролем поліції. І які мої основні зміни в роботі, ви сказали, да, роботи поліції з впровадженням цієї системи Gestody Records? Зміни вже ми відчули. По-перше, як я вже говорила, це скорочення роботи паперової. Це набагато зручніше і ефективніше. По-друге, звісно ж, це зменшення кількості скарг. Кількості скарг в зв'язку з тим, що працівники поліції розуміють, що за ними ведеться постійне спостереження, вони не можуть відступити від своїх обов'язків виконання і зловживати тими. І зрозуміло,
значно знизилась кількість безпідставних скарг. На жаль, таке явище теж у нас є. Іноді затримані зловживають правом на звернення і надають неправдиві повідомлення. Звинувачують поліцейських у якомусь застосуванні сили? У застосуванні, до прикладу, неправомірне застосування фізичної сили чи спецзасобів, іншого неналежного поводження. Завдяки цій системі ми можемо вчасно, об'єктивно спростувати ці неправдиві повідомлення. От тут ви трохи вище згадали про інспектора з дотримання прав людини. Так, і серед його основних обов'язків – це проведення первинного інтерв'ю та внесення електронної бази всієї інформації щодо того чи іншого затриманої особи. І де відбувається підготовка інспекторів? Підготовку інспекторів з дотримання прав людини будуть проводити на початковому етапі в Києві. Потім, коли вже у нас будуть відповідні тренера, підготовка буде здійснюватися в кожній області. Ця підготовка буде в декілька етапів, і всі основні знання, які необхідні для якісного виконання своїх обов'язків, для недопущення прав людини, порушень прав людини, вони будуть отримувати обов'язково на цих курсах. Дякую. Тепер поговоримо про те, власне, як захищені права затриманих. Думаю, що це Євген. Пане Євгене, до вас питання. Так. Напевно, в першу чергу тут треба сказати про те, що кожному дійсно гарантовано право на захист сьогодні в нашій державі. Зокрема, через функцію такої системи, як саме система безоплатної правової допомоги. В чому полягає саме робота системи і яким чином гарантується це право на захист? Кожна особа має можливість запросити захисника для здійснення захисту своїх прав, і безпосередньо правоохоронці зобов'язані інформувати центри, безпосередньо регіональні центри, про затримання будь-якої особи. Чи це адміністративне затримання, чи це кримінальне затримання, однак центр має бути проінформований. Принаймні в такому разі забезпечується от гарантія людини на те, що вона у разі необхідності дійсно має змогу отримати захисника, навіть за відсутності коштів, на його залучення власних коштів мається на увазі. В зв'язку з цим от я просто можу навести таку цифру, що протягом 9 місяців цього року саме регіональним центром Миколаївської області було видано 2275 доручень адвокатам для захисту прав осіб. Із них трохи менше, ніж чверть, але також це значна цифра, більше, ніж 600 доручень адвокатам, які здійснювали захист саме затриманих в адміністративному порядку або в кримінальному, тобто за підозрою вчинення злочину. Тобто це принаймні 600 людей, які так чи інакше, але отримали гарантовану державою послугу стосовно захисту їхніх прав під час безпосереднього затримання. Ну і в подальшому здійснення захисту у разі необхідності, якщо відсутній адвокат за договором. Тому таким чином треба говорити про те, що дійсно функція системи полягає в тому, що саме право на захист, а саме це залучення фахового захисника-адвоката, дійсно реалізується, і особа має можливість отримати кваліфіковану правову допомогу. Дякую. А яка роль управління дотримання прав людини, Національної поліції, командного центру в аналізі даних, пані Марина, які вже будуть зібрані по цим випадкам? Управління дотримання прав людини постійно спостерігає за дотриманням прав людини в діяльності поліції всіх підпорядкованих підрозділів. Незалежно, тут слід зазначити, що незалежно від функціонування системи Custody Records, ми і до теперішнього часу постійно моніторили дотримання прав людини в територіальних підрозділах на місцях для об'єктивності і наближення до територіальних громад були створені посади уповноважених з контролю за дотриманням прав людини в кожній області. Але на цей час збір інформації відбувався вручну, безпосередньо під час перевірок. Система Custody Records дасть нам змогу моніторити ці дотримання прав людини в ці моменти на відстані. В режимі онлайн. До того ж, ця система має функцію архівації цих відеоданих, і ми матимемо змогу подивитися, що там було місяць тому чи понад місяць, в залежності від того, які будуть, в якого об'єму будуть сервери накопичувачі ці.
Також ця система дає змогу нам систематизувати всі ці дані, що є дуже зручним, оскільки вона має аналітичні можливості. До прикладу, ми можемо одразу зібрати, скільки було неспівпадінь між вказаним часом фактичного затримання, той, що вказав затриманий, і зафіксованим часом затримання, який вказав поліцейський. Mm-hmm. Якщо вони не співпадають, система автоматично нам буде сигналізувати про таке неспівпадіння. І в таких випадках одразу проводитиметься службове розслідування. В інших випадках теж, наприклад, у особи затриманої є тілесні ушкодження. Чи вона має інші скарги? Все це система фіксує, вона навіть буде фіксувати, коли особа приймає ліки, якщо в неї є якісь захворювання специфічні, коли особа перебувала на прогулянки, коли її відправили до суду. До того ж, система аналізує процесуальні терміни. Є час на повідомлення про підозру, вона сигналізує, що він спливає. Є час на доставлення до суду, вона сигналізує, що він спливає. От таким чином. І на Миколаївщині вже запроваджена ця система. Як вона працює в нашій області? Система у нас це запроваджена і діє в ізоляторах тимчасового тримання. Поки що вона у нас є базовою версією, але до кінця року планується вже впровадження повноцінної версії. У всіх райвідділках області? Чи як це буде виглядати? Плануємо, що так. А поки що? Наразі ця система, впровадження цієї системи потребує значних капіталовкладень. Вона також обов'язково передбачає зонування відділів поліції, самих приміщень. Є зона, де можуть знаходитись затримані, вони не повинні з неї виходитись. Є зона для відвідувачів, це вестибюль, приймальня громадян, це вільна зона, для яких не потрібно питати дозволу. І є деякі проблеми з виділенням цих приміщень для затриманого, такі як кімната для проведення слідчих дій, для конфіденційного побачення із захисником. Але є можливість співфінансування із місцевими органами влади, місцевими органами самоврядування. Проводяться відповідні зустрічі з представниками місцевої влади. І, можливо, допомога буде для поліції, для системи поліції, для запровадження Custody Records. Кінцева наша ціль – все ж таки дотримання прав та свобод наших громадян. До того ж, одним із здобутків цієї системи є значна економія коштів в подальшому на виконання рішень Європейського суду з прав людини. А оскільки вона автоматично забезпечує мінімізацію порушень прав людини. Дякую. Продовжуємо нашу програму. І, пане Євген, прибуде питання у мене до вас. Як система безоплатної правової допомоги попереджує випадки катування під час затримання та захищає, власне, права людини в цих ситуаціях? От якраз на доповнення пані Марини, тут можна буде мені зазначити те, що вона вірно відмітила, що дуже важливий момент – це саме фіксація часу затримання безпосередньо, той час, коли про нього говорить затриманий безпосередньо, і той час, який фіксує працівник правоохоронного органу. Для нас це тим більш важливо, оскільки після повідомлення про затримання центр має одну годину для того, щоб підшукати адвоката для такого клієнта, для такого затриманого. І ще одна година – це час для адвоката, щоб прибути до затриманого для надання йому безпосередньо правової допомоги. Тут дві години доїться, фактично, так? Фактично, так. Тобто це протягом двох годин адвокат має бути вже присутній з клієнтом, надавати йому правову допомогу. У виняткових ситуаціях закон прописує, що якщо це дуже віддалений район, якась ситуація така, що адвокат може мати до 6 годин. Але це виняткові ситуації, коли дійсно є якісь там транспортні складнощі або будь-які інші об'єктивні причини. Якщо говорити про реальну ситуацію, от година на повідомлення, з моменту повідомлення і година на прибуття, от дуже важливий нюанс – це все-таки час, коли реально сам затриманий говорить, що його затримали, і час, коли працівник правоохоронного органу повідомляє нас про це, тому що у разі порушення безпосередньо, коли затримана особа перебуває, наприклад, у відділку набагато більше часу, ніж це визначено згідно вимог законодавства, це, звичайно, однозначно порушення його прав. І саме для цього адвокат, який прибуває на місце,
має змогу ознайомитись з документами, які відносно цієї особи складалися, виявити порушення, якщо вони там є, і безпосередньо звертатися з відповідними скаргами до контролюючих органів, до керівництва органів поліції з метою безпосередньо захисту прав такого затриманого. Ну і, звичайно, якщо підстав для затримання немає або порушений порядок затримання, то вживати всіх заходів для того, щоб людина була негайно звільнена. І якими головні засоби захисту від правів катування? В першу чергу, я вже сказав, це, звісно, запобіжником є фаховий адвокат, який прибуває, дійсно, який орієнтується. Якщо говорити, що окрім самого адвоката, то це в нас і діяльність інших уповноважених контролюючих органів, це і діяльність органів прокуратури, і уповноважений Верховної Ради з прав людини. Тобто це ті суб'єкти, які мають відповідні повноваження і важелі впливу на правоохоронну систему, на правоохоронні органи, і які мають змогу безпосередньо відвідувати місця несвободи, здійснювати відповідні перевірки, фіксувати порушення і притягувати від такої необхідності до відповідальності, тобто звертатися до уповноважених органів або самостійно вживати заходів для притягнення винних осіб до відповідної відповідальності. А яким чином система безоплатної правової допомоги створює умови для попередження катування? Якщо говорити про умови самі найголовніші, то це, звичайно, в першу чергу інформування. Щоб людина знала, що в неї є право звернутися до системи безоплатної правової допомоги, тим більше може це бути навіть не сама особа, а і навіть її близькі родичі, які можуть також повідомити про те, що особу затримано, і повідомити про обставини такого затримання сам центр. Перевірити, чи дійсно центр повідомлявся про затримання особи, чи адвокат призначався, чи він надає правову допомогу на сьогоднішній день, і яка ситуація із конкретно затриманою особою. І вжити заходів для того, щоб, звичайно, особа в разі потреби мала можливість з адвокатом поспілкуватися, обов'язково конфіденційне побачення отримати, обговорити, узгодити правову позицію, безпосередньо захист по самій справі, і далі вже продовжувати вживати дій, ну, в межах законодавства, звичайно, якщо дозволяє ситуація, здійснювати відповідно заходи на захист прав самої людини. Дякую. А якими є заходи щодо допущення випадків катування в органах національної поліції? Ну, по-перше, я можу сказати, згодна з Євгеном, що головною умовою є підвищення прав і свідомості самого населення. Якщо людина володіє тими знаннями, які в неї є права, вона зрозуміло цим користується і практично зводить до нуля ризик порушення своїх прав. По-друге, це все ж таки навчання, проведення якихось освітніх заходів для самих працівників поліції. Нас неодноразово перевіряють, як вже говорили, є перевіряючі органи, які зацікавлені в зменшенні випадків порушень прав людини. Це і представники Уповноваженої Верховної Ради з прав людини, і Європейський комітет по протидії катуванням. Вони нас регулярно перевіряють і надають свої рекомендації. До речі, однією з рекомендацій було це наявність повного електронного досьє всіх Європейський комітет з протидії катуванням, запобігання катуванням. Там була рекомендація. Однією з рекомендацій було так, дійсно, на наявність електронного досьє. Чим певніше воно буде, чим об'єктивніше, тим менше ризик порушення прав людини. Ну, варто сказати, що система Custody Records, вона не є унікальною. Подібна система є у Великій Британії. І вона впровадилась в 20 столітті. У них теж були проблеми із дотриманням прав людини, були заворушення, було багато скарг на порушення прав людини. І вони от вийшли таким чином і створили цю систему Custody Records. Подібну систему. Це британський досвід, так? Це досвід не розроблено спеціально для нас. Дійсно, ми взяли надбання тих держав і моніторили, яка система найкраще підходить для українських реалій, для українського законодавства. Ви сказали, моніторили досвід кількох країн. Які ці держави? Розглядалися Норвегія і ще одна держава. Не можу точно сказати, яка. Моніторили це наші партнери, громадські організації, експертний центр з дотримання прав людини, Міжнародна фундація правової допомоги і Міжнародний благодійний фонд відродження. Слід сказати, що завдяки їхньому такому титанічному вкладу ця система впроваджується в Україні.
завдяки партнерським зв'язкам поліції з громадськістю. А норвезький досвід, який він? Не можу сказати, який. Я знаю, що зупинилися на Великій Британії. Їхня система найкраще підходила для наших реалій. Пані Марина, а які ще є рекомендації Європейського комітету? Саме для нас і взагалі там... Європейський комітет з протидії катуванню в першу чергу наголошує на трьох найважливіших правах затриманої особи для того, щоб попередити катування, нелюдське поводження та таке, що принижує гідність. По-перше, це доступ до адвоката, негайний доступ. По-друге, це повідомлення третіх осіб. Це може бути сім'я, член родини, друг, консульство на вибір затриманого. І по-третє, це надання медичної допомоги тим спеціалістам, якого запросив сам затриманий додатково до медичного огляду, який здійснювали за заявкою органів Національної поліції. І саме, звичайно ж, це право бути повідомленим про свої права. Якщо особа не розуміє мову, якою ведеться провадження, її обов'язково повинні надати перекладача. Тут ще такий важливий нюанс, що не лише повідомити про свої права, а ще їх роз'яснити. Тут і також роз'яснити, треба, що повідомити, на жаль, буває досить мало, тому що можна почути цілий перелік прав, але зрозуміти суть кожного з них, як його реалізувати, це вже трошки інша ситуація і потрібно роз'яснювати. Для цього адвокат-захисник обов'язковується. Так. А були такі випадки в нашій області за цей період, поки була впроваджена ця система? Ви маєте на увазі стосовно... Стосовно затриманих. Дивіться, в нас, в принципі, досить часто і регулярно адвокати повідомляють про якусь неналежну поведінку працівників правоохоронних органів, але це частина адвокатського досьє, яка є, скажімо так, конфіденційною інформацією. І лише з дозволу клієнта адвокат може розповідати про ті чи інші факти, якщо він вважатиме за це за можливе, якщо клієнт не заперечує. Досить часто, спілкуючись з адвокатами, розуміємо, що багато клієнтів не бажають виносити про себе інформацію в публічну площину. Тому говорити про якусь точну кількість, мабуть, тут важко, оскільки знову ж таки, адвокат пов'язаний адвокатською таємницею, і повідомляти якісь дані, ті, на які він не має можливості. Принаймні цифри, якась статистика була б цікаво просто почути. Так. Тут ще хотіла вас перепитати, Дорогила, про право. Да, що я знаю, так, право на дзвінок. Так? Угу. Є таке право на один фільмі, дзвінок. Так. Ми бачимо це в фільмах. В нашому законодавстві право на дзвінок. А як це в житті, в реальному впроваджується? Повідомлення третіх осіб здійснюється за законодавством, повинні особі надати можливість здійснити цей дзвінок. На практиці допускається, коли повідомляється працівником поліції і Європейський комітет з протидії катування, він теж звертає увагу, що можливо відступ від цього зобов'язання надати можливість самої затриманій особі здійснити дзвінок, здійснює працівник поліції і, можливо, навіть якась відстрочка, але вона повинна бути чітко регламентована і необхідність її бути перевірена. Чому здійснюється працівником поліції? В інтересах кримінального провадження. Якщо у працівника поліції є вірогідність чи інформація, яка може, що затриманий при повідомленні третьої особи може зашкодити інтересам кримінального провадження, то він здійснюватиме таке повідомлення сам. Але воно обов'язково повинно бути здійснене в найкоротші терміни. І тут важливий нюанс також те, що той самий працівник поліції чудово розуміє те, що у разі порушення права на захист, а це фундаментальне право людини, в подальшому все кримінальне провадження може бути фактично нівельоване, оскільки першочергове базове право людини було порушене. І в подальшому докази, які були отримані наступні, можуть бути піддані сумнівам. Тому тут кожен правоохоронець повинен дійсно діяти в межах закону і чітко відпрацьовувати власні дії в межах законодавства. Тому що він в першу чергу зацікавлений в тому, щоб провадження здійснювалося чітко і в межах закону. А якщо не вдається з першого разу повідомити людині, тоді дається їй ще можливість третій особі повідомити про свою ситуацію? На практиці буває так, що особа не бажає повідомляти близьких. Досить часто такі випадки. Якщо особа бажає повідомити третю сторону, і з першого разу не вдається, то у будь-якому разі працівник поліції дасть можливість або зателефонує сам, але це право практично ніколи не порушується.
Я ж на практиці частіше буває, що затримані відмовляються надавати такі контактні дані. І, Ігина, тепер також питання знову до вас. Якими зобов'язання держави у сфері прав людини, розгляд заяв про катування та проведення ефективного розслідування? Якою ролі? Звичайно, це в першу чергу, Марина вже згадувала, це суд європейських прав людини. Тому однозначно зменшення рівня таких от ситуацій, випадків в цілому в державі, це, звичайно, одне з завдань пріоритетних в цілому для правоохоронної системи і загалом для держави, тому що величезний тягар потім рішень негативних відносно держави виноситься, і тому всі ці засоби, механізми, які сьогодні вам і Марина презентувала, і система, робота системи безоплатної правової допомоги, це, звичайно, всі ті запобіжники, які сприяють зменшенню таких от кількості таких порушень, і, звичайно, внаслідок цього безпідставних витрат державного бюджету, тому що це все ж таки правоохоронна система – це представники держави, і держава відповідає за них своїми зобов'язаннями. Тому кожен з нас зацікавлений в тому, щоб таких порушень було якомога менше. Ну і підсумовуючи програму нашу сьогодні з вами, давайте ще раз скажемо, все ж таки ця система себе виправдала? Вона виправдає обов'язково, на сьогоднішній день вона виправдала. Угу. Зменшилась кількість порушень прав людини і кількість безпідставних скарг на дії працівників поліції, так. І обов'язково виправдає себе в майбутньому. Завдяки зменшенню позовів в Європейський суд прав людини щодо України. Дякую. І хочу сказати, що сьогодні у програмі «Радіо День» ми говорили про те, чи виправдав себе ресурс «Гостері Рекордс», і як цей ресурс працює на Миколаївщині, як захищені права затриманих, що змінилося саме для поліцейських, та як система безоплатної правової допомоги попереджує випадки катування та захищає права людини. І гостями студії були старша інспекторка з особливих доручень відділу повноважених з контролю до дотримання прав людини у поліцейській діяльності управління дотримання прав людини Нацполіції України Марина Самикіна та заступник директора регіонального центру з надання безоплатної вторинної допомоги у Миколаївській області Євген Мороховець. Дякуємо, що дивилися і слухали. До зустрічі в ефірі. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».